Вітаємо вас знову у студії. І сьогодні тема дня має за гостя Надію Станіславівну Кравченко, директора навчально-виховного об'єднання номер 6. Доброго вечора, пані Надія. Ви є неодноразовим гостем наших майданчиків і постійно є або співорганізатором, або куратором різних освітніх проєктів. І сьогодні наша зустріч буде присвячена новому проєкту, який, наскільки я правильно розумію, стартує на початку травня. Скажіть нам, будь ласка, що це буде і чого чекати від цього заходу? Ну, частково проєкт вже стартував, він починається з квітня по червень місяць цього року. І за великим рахунком основні події будуть відбуватися, як ви вже і сказали, на початку травня. Проєкт має на меті реалізацію демократичних процесів в освітніх закладах Кіровоградської та Черкаської областей. Ми виграли грант на проведення цього проєкту. В цьому нам сприяла громадська організація «Територія успіху». І ми дуже вдячні, що наш проєкт так високо оцінили. І маємо можливість тепер залучити на освітні навчальні заклади Кіровоградської та Черкаської області до участі в цьому проєкті. Ясно. Ну і оскільки цей проєкт буде проходити на території двох областей, ви є куратором його. Скажіть, будь ласка, це будуть конкретні локації, чи він буде розповсюджений по всіх, можливо, школах, інших освітніх майданчиках? Чи, можливо, в нього є якась конкретна центральна локація? На жаль, ми не можемо залучити всі навчальні заклади, тому що це такий глобальний відрізок роботи. На цьому етапі ми запрошуємо 10 шкіл Кіровоградської, 10 шкіл Черкаської областей. Нам вже оголошено про початок цього проєкту, і зараз школи в процесі реєстрації. Тобто вони мають заповнити певну форму, зняти невеличкий відеоролик про те, як відбувається демократизація їхнього навчального закладу і чому саме вони хочуть стати учасниками цього проєкту. Потім впродовж місяця ми будемо переглядати ці ролики, переглядати заявки шкіл і відберемо від Кіровоградської і Черкаської областей по 10, як я вже говорила, навчальних закладів. І з ними будемо далі співпрацювати. Отже, на початку травня учасники пройдуть дводенний тренінг, де в перший день будуть навчатися, вони будуть слухати лекції від досить цікавих спікерів про з питань правової освіти, з питання демократизації освітніх процесів і демократизації в країні, нашій і в інших країнах взагалі. А в другий день вони будуть в такій інтерактивній формі співпрацювати і пробувати писати проєкт для своєї школи. Це буде міні-проєкт, який вони мають потім реалізувати впродовж травня-червня місяця. Ви сказали, що будете переглядати заявки від різних шкіл. Скажіть, будь ласка, при цьому є певна обмежена категорія учасників? Це будуть вчителі і учні шкіл, чи, можливо, навіть долучаться батьки в ці проекти? Наскільки широка аудиторія в цього проекту? Зараз ми говоримо про те, що освітній процес направлений на залучення, на активне залучення до участі у житті школи батьківської громади. І цей проєкт саме має на меті співпраці з батьками. Тому учасниками команди буде представник школи, педагогічного колективу, ну, бажано, щоб це був адміністратор, і троє батьків, представник від початкової, середньої і старшої школи. Таким чином, батьки не просто, ну, скажімо, будуть там частково, в якісь там окремих випадках долучатися до життя школи. Вони, по-перше, дізнаються про правову базу існування навчального закладу, вони глибше зануряться в питання правової освіти, в питання прав людини, прав дитини. Так само вони будуть бачити уже шляхи тісної співпраці з педагогічним колективом. Це дуже цікаво і корисно, тому що, з одного боку, педагоги зможуть побачити проблеми школи або, ну, можливо, якийсь новий погляд на життя школи очима батьків, а з іншого боку, батьки так само відчують свою відповідальність за існування навчального закладу. Ясно. Скажіть, будь ласка, можливо, є якась вузька тема? Чи цей проєкт охопить взагалі систему і молодшу школу, середню старшу школу, можливо, навіть вузи, адже батьки зацікавлені в подальшому навчанні дітей у вищих навчальних закладах. Наскільки широкою є тема? Чи якась... Ну, ті знання, які отримують батьки, вони будуть такого дійсно більш широкого плану, тому що це будуть питання взагалі правового існування навчального закладу в правовому полі і питання прав учнів, батьків, педагогічних працівників. Тому це, ну, скажімо, такі більш глибокі знання, які, ну, за великим рахунком знадобляться батькам, які мають дітей різного віку. А з іншого боку, він трошечки звужений, цей проєкт, тим, що ті знання, які вони отримують, і той проєкт, який вони створять, вони мають реалізувати конкретно для цього навчального закладу.
Вони можуть потім в наступному навчальному році, і ми будемо очікувати від них цього, і далі вже, але самостійно планувати подібні проєкти, вже користуючись цим досвідом, користуючись цими знаннями. І назва проєкту «Компас демократії», вона свідчить про те, що ми задаємо такий вектор, вектор руху, куди можна рухатися в напрямку демократизації освітнього процесу, в напрямку демократизації управління навчальним закладом. Ясно. Скажіть, будь ласка, Тетяно, це, наскільки я розумію, ваша ідея, тобто ідея нова, правильно? Звідки прийшла ідея? Можливо, на досвіді вже певних проєктів, подібних в європейських чи взагалі світових програм, чи це є абсолютно оригінальною, новою ідеєю? Вона не зовсім оригінальна, але вона дуже актуальна наразі. Ми є учасниками, наш навчальний заклад є учасником всеукраїнського проєкту «Демократична школа». Може, скажімо, цей проєкт добігає для нашого навчального року в цьому році кінця. І в цьому році я є тренером проєкту «Демократична школа». Тому ось ідея створення такого проєкту, вона є ніби продовженням, логічним продовженням тих активностей, які відбувалися раніше. Якщо проєкт «Демократична школа» охоплював представників педагогічного колективу, представників міської громади, і одного з батьків учасниками цього проєкту, то наш проєкт поширює саме участь батьківської громади. Зрозуміло, що зараз та ситуація, яка відбувається в країні, і тіма, можливо, не зовсім упорядковані моменти правового існування навчальних закладів, дещо насторожують батьків, виникають певні конфліктні ситуації, виникає певна недовіра з боку батьківської громади до навчального закладу. Також батьки не зовсім розуміють ступінь і міру своєї участі. Вони не мають такого досвіду участі у житті навчального закладу. І за свою мету ми бачимо, скажімо таке, погашення цих конфліктних ситуацій, і усвідомлену участь батьків у житті школи. Участь таку, яка передбачає, як я вже говорила, занурення в правову базу, розуміння своєї ролі в існуванні навчального закладу, а з іншого боку, таку велику, скажімо, місію, як відповідальність. Відповідальність батьків за своїх дітей, відповідальність батьків, і відповідальність батьків теж за існування школи. Ясно. Скажіть, чи сьогодні немаловажливим є питання можливості участі? Чи є певна оплата за участь в проєкті, чи вона є безоплатною? На чому, яка база матеріальна, я маю на увазі? Тобто школа має певний внести внесок, чи участь безкоштовна? Це дуже слушне питання, тому що батьки та й педагоги часто не можуть долучитися до якихось семінарів, конференцій і інших, інших заходів, які пропонуються, широко пропонуються в Україні для них, тому що бракує коштів не лише, іноді заходи проводяться так, що потрібно внести організаційний внесок. Або ці заходи можуть бути безкоштовними, але потрібно витратити кошти на проїзд, проживання, харчування. І таким чином обмежується вже кількість учасників, і батьки не завжди можуть і педагоги бути долученими до цих процесів. Тому я вже говорила, що ми виграли грант на проведення цього проєкту, тому наш проєкт дає можливість бути учасниками всім бажаючим, якщо вони дійсно чітко розуміють, для чого вони беруть участь в цьому проєкті. Ми оплачуємо, компенсуємо проїзд учасникам проєкту, ми компенсуємо проживання, якщо це необхідно, і також входить харчування, вартість харчування для учасників цього проєкту. Звичайно, участь безкоштовна, ніяких організаційних внесків не потрібно. Потрібно тільки бажання щось змінювати, щось робити для своєї школи, для своїх дітей. І це буде основним моментом і основним критерієм відбору для участі в нашому проєкті. Бажання змінювати на краще є основним. Основною рішенням сили процес. Ясно. Дякуємо. Що ж, бажаємо вам успіху. І нагадаю глядачам, що в нас сьогодні була в гостях Надія Станіславна Кравченко, директор НВО номер 6. Ми з вами прощаємось. Всього вам найкращого.